відпрацювання було по автомобілям на іноземній реєстрації. Перевірялись автомобілі, які, можливо, знаходяться на території України з перевищенням терміну. Правоохоронці зупинили автомобілі Ford і Mazda на євро-номерах. Автомобіль Ford рік знаходиться на території України не зареєстровано. Согласно даного документа, установили, що ваш автомобіль незаконно знаходиться на території України. Далі з вашим в отношении вашого автомобіля буде производиться розбирательство сотрудниками таможенної служби. Все, ми услышали. Протягом дня було затримано 4 автомобілі за порушення митних правил. Ці транспортні засоби завозилися три транспортних засоби громадянами України, але вони знаходились на території України більше одного року. Четвертий транспортний засіб завозився громадянином Литви, також транспортні засоби керував громадянином України, і теж було перевищення строків тимчасового ввозу. Коли транспортний засіб возиться на митну територію України, він вноситься в базу даних «Інспектор 2006», де є адреса громадянина, фамілія, як його звуть, по батькові. Будемо розшукувати на території Молдови, будемо складати листи, запрошувати їх до нас. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.